Нещодавно волонтери організації «Крила Янголів» запустили аукціон зустрічей для підтримки військових «Купи зустріч, подаруй крила». Його мета – зібрати кошти для підтримки захисників. Раніше формат аукціонів застосовували під час збору коштів для важкохворих дітей. Однак після початку повномасштабного вторгнення благодійники вирішили провести аукціон, де всі вилучені кошти будуть витрачені на потреби ЗСУ. Ми займаємося допомогою виключно на передових позиціях любим військовим. Тобто, у нас немає свої чужі. У нас військові всі наші хлопці, які борються з ворогом, які дають нам можливість кожного ранку обіймати своїх близьких, рідних. І ми в загальному стараємося максимально охоплювати допомогу, тобто, щоб спрямувати її туди, куди вона дійсно потрібна. Є лот, є покупець. Тобто, будь-яка людина може стати як лотом, так і покупцем. Участь у аукціоні можуть брати закарпатці та люди з інших областей. Про формат зустрічей в такому разі учасники домовлятимуться особисто. Це класно, це нові знайомства, це нові якісь знання, це нові, можливо, для когось перспективи. Тобто ми залучаємо людей, які відомі, які можуть поділитися досвідом своїм, які можуть навіть надати послуги, можливо, навіть навчити чомусь. Не докладаючи великих зусиль, ми вже працюємо для перемоги, для досягнення наших цілей, які ми перед собою ставимо цим лотом, цією акцією. Кожен крок, кожен внесок є важливим та цінним. Цей аукціон – це не лише унікальна можливість здобути цікавий досвід, але й шанс внести свій вклад у підтримку наших відважних захисників. Кінцевий результат залежить від бажання, від нашої єдності між людьми. І, звісно, ми не маємо права зупинятися, ми маємо допомагати, тому що крім нас, нашим військовим, ніхто більше не зможе допомогти без нашої підтримки. Тобто ми є єдність, ми є нація, ми є українці, і ми будемо боротися до останнього дня війни, тому що, дай Бог, наша перемога буде швидко. Аукціон триває лише 2 доби, однак до нього долучилося вже понад 30 українців. Організатори кажуть, у аукціоні беруть участь люди різних вікових категорій та професій, тож кожен може знайти для себе цікавий лот. Акція триває 2 дні, місяць часу це все займає, і перший крок у нас 50 гривень, тобто по наростаючі, то 50, 100, 150, 200, 250 і так далі. Тобто протягом місяця ми вже будемо трохи розуміти кількість людей, кількість долучених коштів. Тому хочемо запросити всіх небайдужих, хто дійсно вірить в ЗСУ, хто бажає нашої перемоги. Зібрані в підсумку акції кошти організатори витратять на придбання дронів для військових на передовій. Найперше, кажуть, є потреба у дронах, однак закупатимуть крила залежно від запитів військових. У такий спосіб планують підсилити закарпатські військові формування, що нині боронять Україну на фронті.